Рельєф материків і його формування. Форми рельєфу земної поверхні. Неоднакові абсолютні висоти місцевості зумовлюють наявність на планеті різних форм рельєфу. Як ви знаєте, рельєфом називають сукупність різноманітних за формою нерівності земної поверхні, які відрізняються за висотою та утворенням. Форми рельєфу це природні тіла, що утворюють певні ділянки земної кори. Існують найрізноманітніші форми рельєфу. Основна причина цього розмаїття, взаємодія внутрішніх і зовнішніх сил землі. Ці процеси є антиподами: перші створюють величезні нерівності, другі їх згладжують. Так, внутрішні процеси, рухи літосфери та магматизм можна назвати основними архітекторами поверхні нашої планети. Саме завдяки їм виникли материки, океанічні западини, гірські системи, а також зниження між ними. Однак їх дія призводить до активації зовнішніх сил. За мільйони років вода, вітер і сонце встигають майже повністю зруйнувати гори. Створивши на їх місці рівнини та заповнивши зруйнованим матеріалом великі зниження. Внутрішні і зовнішні сили діють одночасно. Під впливом внутрішніх процесів відбувається пересування речовини мантії. Ці процеси зумовлюють як горизонтальні, так і вертикальні рухи літосфери. Повільні рухи літосферних плит спричинили утворення найбільших планетарних форм рельєфу матеріків і океанів. Основними формами рельєфу на материках є рівнини і гори. Їх формування результат взаємодії внутрішніх і зовнішніх процесів. Більшу частину суходолу становлять рівнини, майже 64% його площі. Гірські системи займають 36% площі суходолу. Дрібніші форми рельєфу яри, балки, суви, бархани, дюни формуються під дією переважно зовнішніх сил, сонячної енергії, земного тяжіння, поверхневих вод, вітру та живих організмів, платформи і області складчастості. Особливості будови літосфери та рух літосферних плит вивчає наука, тектоніка. Різні забудовою та віком ділянки літосфери називають тектонічними структурами. В основі кожної літосферної плити лежить платформа. Платформа давня, відносна стійка вирівняна ділянка земної кори. Вона має два поверхи: нижній кристалічний фундамент, складений з твердих порід магматичного і метаморфічного походження, верхній осадовий чохол із пухких. Осодових порід. Якщо кристалічний фундамент виходить на земну поверхню, на платформі утворюються щити. На краях плит літосфери розташовані області складчатості, рухомі ділянки земної кори. Області складчатості належать до сейсмічно активних територій, тому їх ще називають сейсмічними поясами. У їх межах поширений вулканізм, часто трапляються землетруси. Найбільшою та й сейсмічно найактивнішою є область складчачості по краях океанічної Тихоокеанської літосферної плити, Тихоокеанське вогняне кільце. У межах цієї області знаходиться дві третіх діючих вулканів світу. У природі чітко простежується закономірність розташування тектонічних структур і форм рельєфу. Так, платформам у рельєфі найчастіше відповідають великі рівнини. А областям складточості гірські системи, наприклад, у межах східноєвропейської платформи, що займає значну частину Європи, простяглася східноєвропейська рівнина, а в областях складточості на Півдній Євразії височать найвищі гори материка Гімалаї, Кавказ, Альпи, корисні копалини. Знання меж літосферних плит, де розташовані області склаточості, допомагає прогнозувати місце знаходження родовищ корисних копалин магматичного походження. Морські геологи, піднімаючи спеціальними трубками проби порід і моря на межі літосферних плит, знайшли багато родовищ руд, заліза і інших металів. На щитах давніх платформ також ведуть пошуки гірських порід магматичного і метаморфічного походження. Натомість у чохлах платформ залягають осадові корисні копалини нафта, природний газ, кам'яне вугілля тощо. Геологічні ери і епохи горотворення. Людство існує на Землі приблизно 2-2,5 з мільйони років, а історія нашої планети налічує майже 5 мільярдів років. Перший мільярд років свого існування Земля не мала земної кори. Це була велетенська розжарена куля. У розпланених надрах важкі частки опускалися до центру, де сформували ядро, а легкі піднімалися до поверхні, утворюючи мантію. Планету бомбардували метеорити, повсюду вивергалися вулкани. З їх газів утворилася первинна атмосфера, але кисню в ній майже не було. Цей етап існування нашої планети називають догеологічним, тобто період до виникнення земної кори перших гірських порід. Геологічна історія планети почалася 4 мільярди років тому, коли на поверхні мантії сформувалася земна кора. Геологічний етап розвитку Землі поділяють на значні відрізки часу, геологічні ери. Їх тривалість становить від десятків мільйонів до мільярдів років. У геологічній історії Землі виокремлюють п'ять геологічних ер, кожна з яких характеризується певними подіями у формуванні рельєфу, нашаруванням певних видів гірських порід і пануванням певних груп рослин і тварин. Дві найдавніші геологічні ери, Архейська, тривала від 4 мільярдів до 2 мільярдів років тому та Протирозойська – Охопила відрізок часу від 2 мільярдів до 570 мільйонів років тому. Їх разом називають докембрій. Загальна тривалість двох перших ер становить 90% усього часу існування земної кори. У цей час сформувалися давні платформи, які лежать в основі сучасних матеріків, тому їх називають докембрійськими платформами. Наступні три ери Палеозойська. 240 570 мільйонів років тому Мезозойська, 67 240 мільйонів років тому та й Кайнозойська розпочалася 67 мільйонів років тому і триває донині. Поділ геологічної історії Землі на Ери є відносним, адже різкого розмежування між ними не було. Рухи літосферних плит відбуваються постійно і спричиняють формування великих за розмірами форм рельєфу, але періодично в історії планети відбувалася активізація внутрішніх геологічних процесів, що викликало посилення складкоутворення в земній корі та формування великих гірських систем. За останні мільярд років було п'ять епох горотворення або складчачості. Байкальська, наприкінці протирозойської ери, каледонська та герцинська, відповідно в ранньому та пізньому палеозої, мезозойська, у Мезозої, альпійська у Кайнозої. Чим гори давніше за часом горотворення, тим більше вони зруйновані зовнішніми процесами. Зазвичай такі гори низькі, за абсолютною висотою. Найбільш високі і сейсмічно активні області нашої планети молоді гори Альпійської складточості. Коротко про головне: планетарними формами рельєфу земної поверхні є материки та западини океанів. У межах материків виокремлюють дві основні форми рельєфу рівнини та гори. Тектонічні структури різні за будовою та віком ділянки земної кори. Їх основними типами є платформи, давні відносності, які вирівняні ділянки земної кори та області складточості рухомі ділянки земної кори. Між будовою літосфери і основними формами рельєфу існує тісний взаємозв'язок. Так платформам у рельєфи відповідають рівнини, а областям складточості гори. Простежується певна закономірність у розміщенні покладів корисних копалин. Їх місце знаходження залежить від тектонічних структур, у яких вони сформувалися. Сучасні форми рельєфу землі є результатом тривалої дії внутрішніх і зовнішніх процесів. Земна кора утворилася приблизно 4 мільярди років тому. Уся геологічна історія нашої планети умовно поділена на п'ять геологічних ер: архейську, протирозойську, полизозойську, мезозойську та кайнозойську.